самого не стоїть на столі. Я б хотів народитися в місті, а не в цьому тупому і клятому селі. Тут немає дівчаток, яким би сподобався я. Є лише два голубих бугая, які кажуть, мойся, міня. Я не пробачу жорстокій долі за це усе гівно. Як же дістали мене кляті люди, які не бриють лобок? Як же дістало самому дрочи з рукою своєю дужи? Погляди клятих сусідів дістали всі бляді в моєму селі. Їм треба якийсь місний лохот уп'євший, щоб потом обсуждати його гріхи.